Розпочинається гра для студентів із жеребкування. Після учасники 10 команд відправляються виконувати завдання. Всього вони мають відвідати 12 локацій. На кожній з них студенти знаходитимуться обмежений час – не більше 10 хвилин. Та можуть отримати максимум 5 балів. Тут ведучі знайомлять учасників із правилами гри. Вам потрібно зібрати 10 речей, правильних речей, які вам знадобляться для особистої безпеки. Шанс на гідність – назва цієї локації. За правилами квест-гри команда має за відведений час відшукати 10 правильних відповідей. На цій локації хлопці та дівчата проходять засоби особистої безпеки. Їм потрібно вибрати, що саме потрібно на громадянському мітингу, не військовому мітингу, громадянський мітинг, щоб вистояти і залишитись в безпеці. Дощовик? Правильно, дощовик потрібен, але навіщо? Навіщо вам потрібен? Якщо огонь, то скинь. Ми з вами говорили, що таке сльозогінний газ? То є вода, то захист шкіри від сльозогінного газу. І ліхтарик? А якщо ночі, тому що це буде палятися? Так, вночі ви не зможете пересуватися без світла, і можете завдати собі або комусь травму. Все правильно, у вас 10 із 10, ви найкраще справилися. Молодці! А ось тут на локації під назвою «Кривавий четвер» своє завдання виконує команда з Запорізького будівельного коледжу. На цій локації я даю майстер-клас дітям з тампонування рани. Нащо це робити? Тому що може бути глибока рана і просто придотиснути не зможе допомогти. А якщо правильно зробити тампонаду, людина зможе вижити в майбутньому. Для мене локація складна, бо треба докладати фізичну силу. Звісно, переживаєш, бо відразу в голові вимальовується асоціація, що це дійсно жива людина. Якщо потрапиш у таку ситуацію, хочеться допомогти. На сусідній локації під назвою «Бути почутим» команди протягом 10 хвилин мають скласти пазл, на якому зображено події Революції Гідності. Втім, впоратися за такий короткий проміжок часу вдається не всім. Мало часу. Ми не встигли скласти пазл повністю. Взагалі, завдання цікаві та зрозумілі. В обласному центрі патріотичного виховання впевнені, навчання школярів та студентів в ігровому форматі є дуже ефективним. Сьогоднішню квест-гру, в ході якої згадували події листопада 2013-го та лютого 2014-го року, присвятили Дню Героїв Небесної Сотні, котрий відзначатимуть в Україні завтра, 20 лютого. На жаль, ми розуміємо, що молодь дуже часто не знає історії, яка відбувалася з нами 100 років, але таке страшне те, що молодь не знає, що навіть відбувалося декілька років тому. Тому в такій ігровій формі ми вирішили донести до них інформацію, для того, щоб вони знали, які події проходили у нашій державі, до чого вони призвели, хто були ті учасники і чому саме ми вшановуємо, хто такі саме герої Небесної Сотні. Перемогу квест-грі здобула команда торгового коледжу Запорізького національного університету. Друге місце розділили педагогічний коледж та Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник». Третє місце – за металургійним коледжем. Юлія Сенек, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.